Повертаємось до нашої студії. Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про підписання декларації з лікарем. Традиційно працюємо наживо. Телефон студії 65-04-53, код міста Хмельницького 0382. Якщо у вас будуть запитання до нашого гостя, можете телефонувати. А гостем сьогодні є головний лікар центру ПМСД номер 2 міста Хмельницького Людмила Головко. Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. З 1 липня центри ПМСД розпочали свою роботу, так і фінансування трішки по-іншому. Що змінилося за цей місяць? Так, ну сьогодні у нас вже 13 серпня, і ми вже півтора місяці майже працюємо на угоді із Національною службою здоров'я. Хотіла б сказати і от нашим слухачам, нашим глядачам, що місто Хмельницький, напевне, одне із небагатьох, які за півтора роки зуміло пройти від того, що в нас не було взагалі ніякої реформування промінній ланці в попередні роки. І от за останні два роки ми дійшли швидкими темпами, і я вважаю, що дуже успішно завдяки і владі, і нашим хмельничанам, і нашим медичним працівникам, від того, що ми створили два величезних центри в місті Хмельницькому первинної медико-санітарної допомоги, ми отримали ліцензію, наші центри на медичну практику один раз, ми стали автономними, ми стали, з 1 квітня ми стали закладами комунальними, некомерційними підприємствами, які змінили свій тип діяльності, ми вже не бюджетна структура, а ми керуємось господарським кодексом, отримали ще одну ліцензію вже на комунальне підприємство, на медичну практику, ну і заключили договір з Національною службою здоров'я. Наші два заклади є, війшли в п'ятірку перших обласних центрів, які заключили договір із Національною службою здоров'я. Це означає, що в нас фінансування з 1 липня йде не по субвенції, а саме по коштам, які виділяє Національна служба здоров'я на тих пацієнтів, які уклали декларацію з нашими лікарями, і плюс ще йде кошти із медичної субвенції. Ну, що у нас змінилося? Ви знаєте, ми вже настільки ми швидкими темпами працюємо, що у нас, так би мовити, і в принципі навіть в державі ще тих зразків нормативних документів, як ми повинні от зараз проводити фінансову діяльність, господарську діяльність, немає. Ми є в постійному пошуку, ми в постійній роботі, і тому ми оплату наших працівників плануємо платити по-новому вже в серпні місяці. Згідно закон України, ви знаєте, що оця вся реформа в охороні здоров'я здійснюється згідно оцього діючого закону України про фінансові гарантії надання первинної медико-санітарної допомоги. От ми плануємо, що ми в серпні розпочнемо саме фінансування згідно цих фінансових гарантій. Хоча до цього в нас є ще певний шлях пройдення, щоб це все було нормативно узгоджено, вдосконалено і затверджено. Тобто у нас що змінилося? Я перепрошую, у нас є телефонний дзвінок. Так. Але доброго вечора, ви в ефірі, слухаємо вас. Добрий вечір. У мене гостю можна задати питання? Так, звичайно. Так, будь ласка. Пожалуйста, як ви думаєте, от руководитель охорони здоров'я в місті, руководитель управління охорони здоров'я в області, ну і, звісно, министр или его министра здравоохранения страны, они должны иметь высшее медицинское образование. Или можно просто менеджера туда поставить и будет он вами руководить. Спасибо. Спасибі за запитання. Ви знаєте, звичайно, медична освіта повинна бути у всіх, які працюють в галузі охорони здоров'я. Але настільки останнім часом має бути в охороні здоров'я менеджер, тому що я можу сказати за себе. Я лікар із кількадесятилітнім стажем роботи. Я маю вищу кваліфікаційну категорію як лікар-спеціаліст і як організатор.
але мені от в деяких напрямках знання саме по організації не вистачає. І не вистачає, може, за рахунок того, що наші центри дуже великі. От нас, наприклад, центр, напевне, один з найбільших в місті, не то, що в місті, не то, що в області, напевне, в державі. Скільки ми маємо? В нас є 12 амбулаторій, ми обслуговуємо 154 500 населення. У нас є штат на 376 штатних одиниць, тому що величезний заклад. І тут, звичайно, мали б бути менеджерські знання, тому що от, напевне, цей механізм підприємництва, який зараз впроваджується в охороні здоров'я, він вимагає деяких інших підходів. І от чому зараз активізувалися приватні лікарі і приватні медичні структури, тому що вони так само мають право зараз конкурувати навіть з нами. Вони можуть із комунальними підприємствами, вони можуть так само заключати декларації, якщо вони мають ліцензію із пацієнтами, і виходити на укладання договорів з Національною службою здоров'я. Тому, звичайно, медична освіта має бути 100%, але те, що мають бути знання саме по менеджменту, по організації, по фінансовій діяльності, це має бути. Тому що я от відчуваю в цьому певну проблему. І, ну, і, звичайно, Валентина Григорівна Гесаль, моя колега, ми постійно в радах, ми постійно в якихось пошуках, ми шукаємо, і зараз ми співпрацюємо із фінансово-економічними підрозділами міської ради, із управлінням і економіки, і фінансів. Тому що зараз іде зовсім інший напрямок господарювання. Тобто, якщо я вас правильно зрозуміла, якщо повернутися до фінансування, так, тобто, в принципі, нової зарплати, як такої суттєвої і відчутної, лікарі ще не отримували? В липні не отримали, тому що в липні ми лише отримали фінансування від Національної служби здоров'я після десь 16 липня. У нас до того не було на рахунках жодної копійки. Отримавши ці кошти, ми не змогли адекватно і відповідно від тої пройденої роботи, яку зробив кожний лікар на своєму місці, тому що в нас зараз головна діюча особа в закладі – це лікар. Той лікар, який укладає декларації, який, так би мовити, заробляє гроші, і біля цього лікаря працює медсестра, ну і відповідно створюють йому комфортні умови – це адміністративно-господарський апарат. Тому лікар не змогли, кожний лікар достойно отримати зарплату, отримали зарплату, яка була у червні, в попередні місяці. Але ми от плануємо зараз у нас якраз іде період оцього обрахування, тому що ви розумієте, у нас є певні кошти, які ми повинні виплатити і лікареві, і медсестрі, яка працює з лікарем. Є такий випадок, коли є лікар, а біля нього медсестри немає. Є медсестра, яка працює для кількох лікарів, тому що укладання декларацій – це є такий складний процес, який потребує і роботи з комп'ютером, і відповідно друк, і напрягання зору. Кадрів зараз не вистачає? Ні, кадри, ви знаєте, ми приглянули питання по кадрах. От так, як наш шановний радіослугач питав, вибачте, телеглядач питав, ми кадри поки що використовуємо ті, що в нас є, тому що із розрахунку того, що була достойна зарплата, ми поки що входимо в ту кількість кадрів, які в нас є, в той штат. Звичайно, якщо будуть якісь рухи, ми будемо добирати наш штатний персонал, але поки що ми справляємося тим штатом, який є, і відповідно в нас кількість заключених декларацій, оце є, показує те, наскільки зайнятий наш штат. Скільки наразі заключених декларацій? Наразі, ну, от на сьогодні я йшла зараз до вас, у нас є 80 тисяч укладених декларацій. Це майже 46% від того, що ми маємо, те населення, яке до нас прикріплено. Можу сказати, ми їздили в Вінницю, обмінювалися досвідом, і там на рівні Вінниці вже 60%. Це говорить про те, що ми повинні більш інтенсивніше працювати з нашими мешканцями, ну і навіть не мешканцями, тому що декларацію можуть укласти любі наші громадяни з любої території.
Тому нам зараз потрібно звернути увагу нашим містянам і ті, хто хочуть, щоб наші центри обслуговували так, як потрібно, укладати декларації. У нас є, от на випередження скажу, у нас є педіатри, дуже вони, ну, маються на увазі популярні, актуальні. У нас є педіатри, які вже набрали нормативи. Набрали по 800, 900 і до них ще стоїть черга. От я вийшла, в нас є зараз на зміні одна педіатр, яка приймає до 7, до 8, до 9 вечора, діти бігають. І так, тому що дуже педіатр хороший, і такий він російською мовою востребований. А сімейні лікарі вже набрали хоча б половину? Є в нас багато, в нас є лікарів, які набрали 800, 900, 1000. Немає ще жодного, хто би набрав той норматив 1800, тому це нас насторожує. Є 1400, є 1500, але ще того нормативу, це лікар загальної практики 1800, а 2000 немає. У центрі номер 1, там, де головний лікар Гесель Валентина Григорівна, вони ділилися своїми от теж здобутками, в них є лікарі, які набрали 1800 лікарів загальної практики, 1900 пацієнтів. Відповідно, в них і буде в серпні і зарплата. Шановні телеглядачі, нагадую, що ми працюємо наживо. Якщо у вас є запитання до нашої гості, телефон студії 65-0453. Якось так ми перейшли, так? Взагалі, наскільки сьогодні забезпечені от амбулаторії, центри ПМСД, тому що ще десь місяць назад були такі недопрацювання, там не вистачає комп'ютера, там так, не вистачає принтера. Зараз чи так, є так, все так, необхідне? Так, Наталя, дуже актуальне питання, тому що від оснащення амбулаторії залежить тоді і активність відвідувачів, і кількість укладених декларацій. У нас були певні проблеми із комп'ютерами, тому що в нас тендер по придбанню комп'ютерів, нам виділила міська влада 520 тисяч на придбання комп'ютерів, але були певні ситуації, ми ніяк не могли його провести. В нас затягнувся цей тендер майже на 4,5 місяці. Але зараз у нас це вже ми придбали, в нас вже оргтехніка повністю є у наших амбулаторіях, є, звичайно, десь ідуть поточні ремонти, ми десь покращуємо, десь ідуть там переміщення в кабінетах, але по оргтехніці ми вже забезпечені достойно. Вже кожний лікар може спокійно заключати декларацію з пацієнтами. Щодо табелю оснащення, тому що ми маємо право тоді надавати допомогу, коли в нас наше оснащення відповідає вимогам саме нормативним. Це є 504 наказ, який декларує, що в нас повинно бути в центрі. Ми оснащені, в нас є і швидкі тести, в нас є і тонометри, і ЕКГ-апарати, в нас є можливість виміряти цукор глюкометрами. Тобто в нас ми оснащені для тих функцій, які є закладені для лікарів первинної ланки. Там, тобто в нас не може бути УЗІ апарату, це не підходить, це не передбачено, це не є, це не входить у надання первинної медичної допомоги. В нас є перелік біохімічних аналізів, які ми можемо робити лише на первинній ланці, яке буде оплачувати із Національної служби здоров'я, тому що більше, ширше обстеження. Які це аналізи, нагадайте ще раз. Те, що ми можемо робити на первинному рівні, це загальний аналіз крові з формулою, цукор крові, загальний аналіз течії. Це може бути здійснюватись або в нас, або ми можемо купляти цю послугу потім на вторинній ланці, або навіть в приватному секторі. Ми можемо визначати холестерин крові, це так само може бути або у нас, або ми можемо купувати. Ми маємо зробити кардіограму обов'язково, ми маємо пульсоксиметром, можемо визначити насиченість киснем організму. Ми можемо визначити ріст, вага, відповідно, там фактори ризику по гіпертонічній хворобі. Ми маємо швидкі тести, які є обов'язкові у роботі лікаря загальної практики. Це і гепатити Б, і це і тропоніни на ризик інфаркту міокарда. Тобто ми відповідно до табелі оснащення, ми оснащені. І от ці обстеження ми можемо здійснювати. Ви сказали, що Вінницька область там на 20% в них там перевищує виконання, так, так, підписання угод. От чому, на вашу думку, так відбувається? Чому от, ну, хмельничани і не лише хмельничани, тому що, в принципі, по районах подібна ситуація, не поспішають визначатись з лікарем? По районах краще.
По районах йде рівень. Ви знаєте, напевне, так, що в районах не так багато є лікарів, немає такого доступу до вторинної ланки медицини, то в районах в них охоплення заключенням декларації вищі. Є 75, є навіть вищий відсоток. Тому що там лікарів небагато загальної практики, кожен старається якось попасти в ту кількість, з якими лікар укладе декларацію. Тут краще. У нас, я вважаю, за рахунок того, що все-таки в нас є вільний, легкий доступ до вторинної ланки. В нас є ще можливість і проконсультуватися окремо і в ревматолога, обминувши лікаря загальної практики, і там лікаря кардіолога, і гастроентеролога, і там інших напрямків. І поки от буде от цей, так би мовити, вузькі спеціалісти, це спеціалісти, які повинні працювати із складними пацієнтами, які повинні свій дорогоцінний час тратити лише на такі конфліктні, якісь такі складні діагностичні ситуації, складні в плані лікування, а первинний прийом все-таки повинен здійснювати лікар загальної практики. І от, напевне, за рахунок цього, цієї кількості немає великої, щоб ми могли укласти із населенням більшу кількість декларацій. Але я думаю, ну і є можливість зараз мені звернутися до хмельничан і міста Хмельницького, і області, щоб все-таки активізуватись і заключати декларації саме з нашими міськими спеціалістами первинної ланки. Це і перший центр, який розташований на території південній, це і центральній, це мікрорайон Раково, і там, де територія 4-ї поліклініки, і, ну, і наших, це Виставка, Озерна, центр міста, Гречани, Лєзнєво, це все от ми, тому приходьте до нас, укладайте декларації. Я не даремно вам задала це запитання. Ми робили опитування серед хмельничан. Давайте подивимось, чому вони не поспішають і взагалі чи вірять вони, що реформа якось змінить надання медичних послуг на краще. Так, підписала декларацію з сімейним лікарем, так як з дитячим, так і з дорослим сімейним лікарем. Ну, думаю, що ми йдемо до Європи. Буде найкраще так. В успіх я не вірю, але декларацію ми підписали. Мені здається, що треба вкладати гроші в медицину. Треба іменно в обладнання вкладати. Треба лікарів більше набирати. Треба місця створювати, більше лікарні строїти. Подивіться, кругом черги. Декларацію я не підписала і в успіх їй не вірю. У нас медицина як була корупційна, так і залишиться. Якщо нічого не турбує, от, то ми і до лікарів не звертаємось. От. Але якщо вже щось прижме, от, то і, тоді і задумуюсь і над медичною реформою, і з декларацією з сімейним лікарем. От. Зайду до сіти, зайду от, і заключу з нею договір по інтернету, там, по комп'ютеру, от, як має бути все. Взагалі реформа потрібна, але навіть якщо в нас стають благі цілі, любі зміни, в період цих змін дуже багато незручностей може бути для людей. Ну, це так, в принципі, завжди. Ну, наскільки та реформа правильна, наскільки вона направлена, скажімо, для блага людей, будемо бачити з часом. Вона застаріла, це радянська система, це, що зараз працює, вона всю радянську систему треба міняти. Я ще не підписав декларацію з мене лікарем. Просто не було часу, коли я знаю, що треба. Особисто я підписав. Ну, я вважаю, що будь-яка реформа, вона, в принципі, якщо щось міняється, воно, в принципі, це вже добре. І навіть зараз там є багато людей, які цьому якби сопротивляються, да, тобто проти цього. Але особисто для мене це показник того, що якби стара система, вона не хоче зміни, вона якби не, вона буде сопротивлятися, буде робити це для того, щоб все залишилося на, ну, як і раніше. Тому я особисто за медичну реформу. Декларацію підписала. Ну, я думаю, успішна, тому що, ну, радянська система, на мій погляд, вона застаріла і однозначно її слід реформувати. І я думаю, що це відбувається за європейським зразком. Ось, це країни прогресивніші, ніж наша, тому я думаю, що реформа пройде успішно. Дуже би хотіла, щоб вона була успішна, бо вже, знаєте, наша безкоштовна медицина вже нам трошечки всім обрила, і будемо сподіватися, що реформа принесе нам задоволення усім. Що стосується підпису декларації з дитячим лікарем, доньки підписали.
для нас, дорослих, ще, на жаль, не обрали найкращого, ще в процесі. От такі думки хмельничан, якщо його забули, то він підписує і підпише декларацію. Взагалі, наскільки тепер лікар так відповідає за стан здоров'я свого пацієнта? Ну, от спостерігаючи сюжет, все-таки більшість за те, щоб підписати декларацію. Тому що, відповідно, та людина, яка підписала декларацію, вона вже має зобов'язання, лікар має вже зобов'язання перед цією людиною, тому що вона вже відповідає за все. І не лише за той комфорт фізичний, але ще навіть за психологічний. Тому лікар сімейний, він тому і називається сімейний лікар, тому що він повинен і орієнтуватися, і допомогти в будь-якій ситуації, навіть в комфорті не тільки фізичному, а й психологічному. Тому зараз ми заключаємо декларацію, вказуємо телефони тих реєстраторів або ті контактні телефони, з ким повинен пацієнт по ресепшену контактувати. Але в перспективі, і ми так спочатку давали навіть особисті телефони лікарів, і більшість тих, які заключають декларацію, вони дають свої особисті телефони, і вони особисто зв'язуються із лікарем напряму. Тому я вважаю, що саме от оцей варіант підписання декларації, він більше зобов'яже і відповідальність лікаря перед пацієнтом, ну і відповідно пацієнт буде мати свій комфорт. Тим більше, що зміна декларацій з лікарем передбачається. Якщо щось не влаштовує пацієнта з даним лікарем, можна змінити лікаря, навіть не повідомляючи саме цього лікаря. Можна підійти до іншого і заключити з іншим. Але я думаю, що кожен лікар дорожить своїм пацієнтом. І це буде комфортніше набагато, якщо от саме є така угода між лікарем і пацієнтом. Тобто це нормально, якщо я там чи пізно ввечері, чи взагалі поза телефоном свого лікаря, я скажу, у мене були тето і тето, він не скаже мені прийдіть завтра. Так? Він все-таки може проконсультувати якось. І... Я думаю, що і психологія лікарів наших буде змінюватися. Тому що, звичайно, знаєте, як раніше була і мінімальна невелика зарплата, і відповідно, як тривожили позаробочий час, то могла бути реакція непередбачувана у лікаря на такий дзвінок пацієнта. Якщо зараз буде відповідна і достойна зарплата, і буде дзвінок пацієнта до лікаря, то я думаю... Скажу вам, Дарта, це його гроші лікаря. Так, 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 так. Так, тому що зарплата лікаря буде залежати від кількості декларацій, які він укладе із пацієнтами. Тому є інформація, що в принципі зараз, хоч і говорили, що до 1 липня треба підписати декларації, хто не підписав, все одно звертається, їм надається медична допомога, але говорять, що з 1 січня допомога тим, хто не підписав, надаватися не буде. Наскільки це правда? Допомога буде надаватись, тому що в нас в державі працює закон, основи законодавства по охороні здоров'я, яке передбачає надання медичної допомоги при невідкладних станах. А невідкладні стани – це можуть бути і любі, і головний біль, і біль в нозі. Тобто перший прийом і прийом взагалі лікаря на первинній ланці не може бути відмовлений. Тобто із 1 січня пацієнт, навіть не уклавши декларацію, він може звернутися до любого лікаря в будь-якому закладі, амбулаторно-поліклінічному, мається на первинна ланка, в державі. Але от з приводу подальшого спостереження, ведення, обстеження, виписки медикаментів, тут, звичайно, буде вже проблематично. Тому що з 1 січня в нас зупиняється фінансування по тій кількості населення, яке приписане до нашого центру. А зараз ваші фінансуються? Наші фінансуються. В нас фінансується по деклараціям і по субвенціям. По тим, це у ті так звані червоний і зелений, списки. Так, так, так. Зелений список – це ті, що кількість пацієнтів, які підписали декларацію, а червоний – це той залишок у нас, наприклад, 154-500 нас населення. Ми підписали з 81 тисячою. От 81 тисяча йде по зеленому списку, і той залишок від 154 тисяч, відняти цей 81, це йде по зеленому списку. З 1 січня лише зелений список. По червоному списку, тобто по прописці, нас немає. І гроші на обстеження,
на лікування, на консультацію до інших спеціалістів для пацієнтів, які не уклали декларації, не передбачені. І місцевий бюджет так само ці гроші не дає. Хіба що будуть надлишки в місцевих бюджетах, і вони будуть давати ще на те населення, яке не уклало декларації із лікарями первинної ланки. А чи правда, що тепер, в принципі, і лікар не буде приїжджати додому, як такого виклик на дім діяти не буде? Питання, звичайно, цікаве, Наталю, тому що 504-й наказ, який вступив в дію з 1 липня, він регламентує відносини між лікарем і пацієнтом в плані обслуговування виклику на спочатку на спілкуванні, тому що лікаря із пацієнтом. І лікар сам визначає необхідність і важливість відвідування пацієнта вдома. Тому що вартість і необхідність надання допомоги пацієнтові в амбулаторії набагато важливіша і конкретніша, аніж лікар вийде на дім. Mm-hmm. І якщо там є стан такий, який сумнівний, то якщо невідкладний, то зрозуміло, викликається швидка або відправляється в стаціонар. Якщо сумнівний, то лікар, ну що, може він назначити лікування, тобто ціна відвідування лікаря вдома для пацієнта, вона не є доцільною. Тобто він на свій розсуд вирішує. На свій розсуд. Але я вам скажу інше. Хоча цей наказ 504 діє, в нас абсолютно всі виклики ми приймаємо. Хоч навіть відмінена первинна документація по веденню викликів вдома і журнали оці всі відмінені наказом МОЗ. Але в нас ми виклики приймаємо. Ми, лікар в більшості, відвідують пацієнтів вдома. Тільки якщо якась там є якась така не дуже така ситуація невідкладна, то по телефону узгоджують, коли має пацієнт підійти, або якось амбулаторно по телефону надається консультація. По патронажу дітей обов'язково наші педіатри ходять на дім. Це новонароджені дітки, це є патронаж відповідно до нормативних документів, здійснюється педіатрами вдома, обов'язково відвідування є. Чи правда, що в умовах реформи тепер і профогляди для діток, так, ті, хто збирається до школи, в садочок, тепер вони теж дещо змінені? Так, спрощені. Вийшли накази МОЗ, які спрощують медичні огляди дітей до школи. Якщо раніше це були комплексні огляди всіх діток, зараз у нас весною прийшли комплексні огляди діток, тому що в нас же ж є і педіатри, і дільничі, і лікарі загальної практики, от саме дільнича сітка педіатрична проводила медичні огляди разом ще із лікарями відділення дошкільно-шкільних навчальних закладів. Вони проводили огляди діток комплексні 6-річного, 11-річного і 14-річного віку. Там були огляди вузьких спеціалістів, які здійснювалися ще на базі дитячої поліклініки, де є вторинний рівень, де є вузькі спеціалісти. Зараз для того, щоб діти прийшли до школи, надається довідка 086.1О, яка включає в себе заключення педіатра, де немає там, так би мовити, пройдених всіх спеціалістів. Там є тільки заключення педіатра. То в чергах вже не потрібно стояти? Черги, ви знаєте, є. От я йшла, черги є в якому плані? Черги до вузьких спеціалістів вже відміняються. Є просто, тобто, якщо раніше оце був вал дітей, йшли в дитячу поліклініку, їм треба було пройти всіх спеціалістів вузьких, невропатолога, лора, там травматолога і так далі, хірурга. Зараз лише дільничий педіатр оглядає діток до школи, дає форму 086.1О, де вказується, за бажанням батьків, вказується діагноз чи не вказується діагноз, вказується група фізкультури і рекомендації. Тому, якщо є необхідність, то тоді дільничий педіатр скеровує до вузького спеціаліста в дитячу поліклініку, але в більшості цього немає, і ці довідки даються легше, простіше, простіше і доступніше. Щодо груп фізкультури, тому що в нас є дітки, які звільняються від занять фізкультури, то ці довідки даються через комісію. У нас працює на базі нашого центру об'єднана лікарська консультативна комісія, яка дає звільнення від фізкультури для дітей шкільного віку, для профтехосвіти і для вищих навчальних закладів. Ну і таке актуальне питання на сьогодні – питання щеплень. Чи правда, що змінили тепер трошки календар щеплень і які зміни внесли?
Так, останні кілька місяців пройшли зміни в календарі щеплень, пройшли зміни в плані вакцинування від туберкульозу. Це вакцина БЦЖ, яка щеплювалася при народженні в пологовому будинку, потім в 7-літньому віці. Це знято в 7-літньому віці і щеплюється лише в пологовому будинку. Тому у нас щеплюється вакциною БЦЖ. Раніше, ви пам'ятаєте, була певна проблема, то вакцини немає, то ще чогось немає. Зараз тільки в пологовому будинку, а вакциною БЦЖ наші спеціалісти щеплюють лише тих діток, які були, не отримали це щеплення при народженні і от протягом наступного періоду життя. Тому один раз лише щеплюється від туберкульозу ця вакцина БЦЖ. Ну і там є певні зміни, внесені від календаря щеплень по гепатиту Б. Ну, комплексна вакцина, яка включає і комплекс там профілактики інфекційних там цих керованих інфекцій. Тому є наші педіатри, володіють цією інформацією. Ми забезпечені повністю. Тобто є вакцина? Вакцина повністю по всіх напрямках. У нас є і вакцина від паротиту, кору і краснухи. У нас є вакцина від кору, дифтерії і правцю. У нас є, ну, вакцина в нас є від поліомієліту, від гепатиту. Тобто вся вакцинація, яка є для дітей, у нас абсолютно забезпечена щеплювальним матеріалом. Ще б хотіла два слова, поки є можливість, нагадати нашим хмельничанам, дорослому населенню ще раз про те, що є загроза щеплення, не загроза захворіти на правець і на дифтерію. Тому так, це дуже актуально. Дифтерію я хотіла запитати, тому що в одній із областей, от не буду, не скажу зараз де, був ажіотаж саме дорослі, так? Так. Шли робити у ці щеплення. Чи є в нас зараз ажіотаж і чи охоче доросле населення йде щеплюватися? Ну, ви знаєте, доросле населення настільки пасивне, настільки, ви знаєте, настільки працюємо наші працівники. Ми навіть певні оголошення дали, що по Україні реєстровані випадки і носійства дифтерією, і якісь там є 1-2 випадки на всю державу захворювання на дифтерію. Але по правцю, напевне, підтвердять і інфекціоністи, і реаніматологи, що кожен рік хворіють дорослі люди правцем, тому що роботи на городі, роботи з землею. Це завжди ризик захворіти на правець. І в нас вакцина є для щеплення. І це треба робити. В нас ми щеплюємо і доросле населення, військові обов'язково. Раз на 10 років потрібно отримати цю вакцинацію. Це дуже серйозно і це дуже важливо. Але населення пасивне. І знаєте, я застала той період, в 96-му році, коли йшла епідемія дифтерії, і коли були смертельні випадки, і коли було дуже важко зупинити це все, то я вважаю, що оцей такий якийсь, така безпечність, це є дуже неправильно, тому що скоро сезон вірусних інфекцій, і поки ще є холодний період, коли ще немає можливості захворіти на вірусну інфекцію, тоді вже зупиняється вакцинація, треба прийти і щепитися. Раз на 10 років, починаючи із дорослого віку, щеплюємо вакциною. Це від 18 чи від 16? Від 16. 16 останній йде календар щеплень для діток. І потім кожних 10 років ми щеплюємо дифтерія, правець, от саме ця вакцина. Раз 10 років. Треба спочатку звернутися до сімейного лікаря, чи можна напряму от піти? Ні. До сімейного лікаря обов'язково. Сімейний лікар оглядає, сімейний лікар дає направлення в кабінет щеплень. У нас є 12 амбулаторій. У кожній амбулаторії в нас є кабінет щеплень. В кожній амбулаторії є лікар, який готовий оглянути пацієнта, дати направлення після того, як його щеплять, ще подивитися, поспостерігати по реакції. Потім видається довідочка, вписуються результати щеплення в амбулаторну карту і дається довідка, яка зберігається для того, щоб можна було десь пред'явити. Скажу інше, у нас знаєте, хто активно щеплюється? У нас щеплюються люди, які виїжджають за кордон.
настільки вимагається за кордоном, любі країни за кордоном, любі, чи от Європа Східна, Америка, це взагалі неможливо їм отримати виїзд, якщо в них немає повного календаря щеплень. І в тому числі це раз в 10 років щеплення від правцю і від дифтерії. Тому теж є можливість мені звернутися до хмельничан. І... Так, можете сказати їм? Так, нашим, так, хмельничани. Ми запрошуємо до наших кабінетів щеплень, які є на нашій території. І в першому центрі, там 11 амбулаторії теж наближені до населення. Вони розташовані дуже наближені до саме житлових районів. Наші центри, кругом є кабінети щеплень, кругом вас оглянуть і проведуть вакцинацію. А може людина прийти зі своїми, оцими, ну, зі своєю вакциною? Яку, наприклад, купувалися в аптеці? В аптеці. Ви знаєте, в аптеці продається лише вакцина, та, яка в нас відсутня. В нас, в принципі, вакцини всі є, які потрібні для дітей і для дорослих, але є, так би мовити, покращені варіанти вакцинації для дітей. Оці комплексні вакцини, ацелюлярні, які там дають мінімальні побічні дії, взагалі не дають побічні дії, але просто від них імунітет не такий сильний. Їх можуть провести щеплення, їх можуть щепити, але має бути чек із аптеки, має бути про дотримання холодового ланцюгу документ. Дякую, на жаль, говорять, що обмежений час. А я нагадую, що сьогодні гостею студії була головний лікар центру ПМСД номер 2 Людмила Оволоко. Ми ж з вами побачимось наступного понеділка. Щасти. Все найкраще. We'll be right back.